Українська греко-католицька церква переходить на новий календарний стиль, розповів глава УГКЦ Святослав Шевчук. За його словами, відповідно до змін, наступне Різдво святкуватимуть 25 грудня, а Великдень святкуватимуть, як і раніше. Перехід на новий календар відбудеться 1 вересня цього року. Потрібно зауважити, що літургійний календар має так, якби, два цикли, так? Або два види свят, які ми святкуємо. Одні з них ми святкуємо за сонячним календарем. І це так звані нерухомі свята. Свята, які завжди кожного року випадають в одну і ту саму календарну дату. А є інша група свят, інший цикл, який ми святкуємо за місячним календарем. Це так звана пасхалія, тобто свята, які пов'язані із святом Пасхи. І це є так звані рухомі свята, тому що Пасха випадає завжди в неділю, тобто завжди на іншу дату. Ми переходимо на новий стиль лише щодо нерухомих свят. Відповідно до візантійської традиції, літургійний рік починається не 1 січня, але починається 1 вересня. Це є початок церковного року. І коли, значить, ми жили за юліанським календарем, то начало індикта ми починали 14 вересня. Тому початок цього нового, календарного життя ми хочемо розпочати відповідно до початку літургійного року. Таким чином, ми переходимо на новий стиль для нерухомих свят 1 вересня. Релігієзнавиця Елла Бистрицька рішення про перехід на календар за григоріанським стилем коментує так. Загалом дискусія щодо календаря, вона ж ведеться вже не один рік. І фактично це питання уже визріло. Тобто, згідно соціологічного опитування, яке було проведено, більшість населення України вважає, що правильно святкувати Різдво так, як святкується увесь християнський світ, тобто 25 грудня. І от якраз рішення, яке прийняв Синод Греко-католицької церкви, воно стосується нерухомих свят, тобто свят різдвяного циклу, які незмінно святкуються в один і той же самий день. Ну і тут, звичайно, є і певний політичний момент, так як завжди було в календарних реформах, тому що для українців календар – це був чинником ідентифікації себе. Православна церква України собор щодо календарної реформи запланувала провести 24 травня, каже Елла Бистрицька.